Ну як ви, хлопці? Хорошо. Та не хорошо. Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5-го числа. Ні, 6-го, наверное. 6-го. Подасту мені? Міна. Петерпеню. Чим можемо допомогти? Представляється, шалава отлічна. Да. Заботиться. Супер. Почала готувати на стіл, накривати будемо і за перемогу, і за мир. Те, тесь нас дуже поважає. Дякую. Дякую. У нас же есть и народы. Так точно. Вот так можно. Указом президента України за мужність, самовіддані дії, визнання захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено медаллю за військову службу України. Сил вам, ви молодці, заради вас і на ваших плечах все це. Вдома. Це найголовніше. Старший солдат, Петрович, Богдан Петрович, дуже важливий. Нас молодці. Поправляем? Поправляйте обязательно. Это важно. Добро. Ну, помолимся, выходим. Вы молодцы. Сделаемся.